У Хмельницькому вперше відзначили День української державності. Як пройшло святкування нового державного свята? Займали чергу з 5-ї ранку. У Хмельницькому погасили та продали перші екземпляри нової марки «Доброго вечора, ми з України». Патріотичний мурал офіційно відкрили у Хмельницькому. Як виглядає і де розташувався? Урочисте свято з нагоди Дня української державності, який святкують в Україні вперше, починається із гімну України та підняття державного прапору України. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій вручав державні нагороди. Зокрема, почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджено Володимира Лук'янчука. Мене нагороджено як учасника ліквідації Чорнобильської катастрофи, як голову Чорнобильської організації. Це велике наше свято, яке започатковане саме той час, коли Росія напала на нас. З нами війну. Через це дуже значиме свято для нашого народу, для нашої країни. Хмельниччина долучалася до процесу державності України ще до хрещення Русі, каже хмельницький краєзнавець Сергій Єсюнін. Перші християни з'явилися тут у нас в Подністров'ї, заснували скельні монастирі і скити. Всього 44. Всі знають Бакота, це от один з давніших таких. Беремо українську революцію 1917-21 рік, то ми теж бачимо, що саме наше Поділля, наша Хмельниччина була в епіцентрі всіх подій. Якщо взяти, наприклад, акт проголошення незалежності України 1991 рік, там в першому рядочку можете подивитися, написано, що враховуючи тисячолітні традиції України, проголошується незалежність. І от ці 1000 років дійсно поступово від народу стала наша, від території державою наша Україна. Заспіваймо пісню за Україну. Військовозобов'язаною є хмельницька співачка Аліна Горбатовська, тому, каже, для неї це свято особливе. Сьогодні таке свято, як День державності України, яке нас з'єднує, згуртовує нас в одну спільну родину, і щоб ми дійсно дійшли до нашої великої перемоги. Сьогодні звучали пісні нашої української рідної мови, нашої мови солов'їної, які наразі линуть по всьому світу, і ми їх чуємо звідусіль. Тому для мене це важливе свято в наш такий непростий час, але ми переможемо, бо ми українці. Хмельничанка Олена вважає необхідністю святкування Дня української державності. Обов'язково повинно бути таке свято. Це наша незалежність, наша свобода, рівність, свято всього народу. Зараз нам потрібно якнайбільше згуртуватися, бути разом. І це наша мета – перемогти. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Доброго вечора. Ми з України. Нову марку з такою назвою погасили у Хмельницькому. 1, 2, 3. Перша, третя. Цього разу спецпогашення нової поштової марки відбувалось не на території головпоштампу, а біля найбільшого стягу в області. Після урочистого його підняття на новій марці зображений трактор з українським прапором, який тягне за собою російський танк. Ескіз та тематику марки обрали українці шляхом голосування у «Дії» та на сайті Укрпошти. Автором даного ескізу є Анастасія Бондарець. Вона є викладачем, професійним художником. Щодо накладу, це 5 мільйонів екземплярів, 3 – це з літерою «М», решта 2 мільйона – це безпосередньо по всьому світу. Зараз ці марки доступні у відділеннях міста Хмельницького і області. Також на поштампі є можливість здійснити спецпогашення сьогодні і завтра безпосередньо відбитком першого дня. У дендропарку встановили намет, у якому з 9:50 усі бажаючі могли придбати нову марку та тематичну продукцію. Хмельничанин Тарас Михайлєв стоїть у черзі, щоб поповнити свою колекцію марок. Каже, колекціонує їх з 6 років. розробляти два варіанти марки – і міжнародну, і українську, звичайно, листівки і конверт, тому що конверти я також колекціоную. Фактично всі, ну це і «Руський корабель», і «Мрія», і всі ті марки, які були, і крім того, в мене всі вони є. Для справжнього поціновувача марок, напевно, найвдалішої немає, тому що кожна нова марка чекає якихось нових сподівань. Жителька Харкова Тетяна придбала у Хмельницькому нові марки, конверти, листівку та кружку. У мене є всі марки, я їх збираю для себе і своїх друзів. Ми переселенці, мешкаємо зараз у Хмельницькому. Є альбом, у мене у дитини, і ми там складаємо марочки. За словами начальниці відділу поштових послуг Хмельницької філії «Укрпошти» Наталі Усатюк, на продаж нової марки до 1 серпня є обмеження – не більше 2 конвертів та 2 аркушів листівок у одні руки. Марки коштують 108 гривень по Україні за один аркуш, в аркуші 6 марочок, і марочки за кордон коштують еквівалент $9 за аркуш, це десь приблизно в гривнях 330 гривень. Також є конверти, листівки. Після спецпогашення усі, хто придбав конверти та марки, поставили на них печатки першого дня. Поки у дендропарку здійснювали спецпогашення марки, біля оголов по штампу зібралась черга. Бажаючи придбати «Доброго вечора, ми з України» записувались до списку. А який номер крайній? Крайній 171 тут. Це пам'ять, оце, що зараз відбувається, оці покупка марки. Це підтримка нашої держави цими грошима також йде. Ну і це пам'ятка лишається, буде нашим дітям залишатися. В котрій годині сьогодні прийшли? В 9:20. І які ви за списком? 132-й. Зараз тільки пройшло людей. До 30, 10 чоловік прийшло, бо багато кого немає. Хмельничанка Ольга – 155-та у списку бажаючих придбати марку. Люди, які перші приходили, то казали десь о 5-й. Були такі фанати. А о 9-й десь прийшла, бо я знала, що їх багато і, напевно, буде нормально. Так, як було з «Мрією», я її за 40 хвилин взяла. Другу марку, то, правда, стояла півдня. Не філателіст, але у мене є всі марки, починаючи з першої. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На війні загинув доброволець, бойовий медик розвідувального взводу Валентин Стайоха. Чоловік родом з села Кутківці Кам'янець-Подільського району. Про це Суспільному повідомив голова Закупненської територіальної громади Віталій Ващук. За його словами, Валентин Стайоха з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну від окупантів. Спочатку служив у Черкаській області, а згодом у Харківській. Додає, 21 липня 2022 року, виконуючи бойове завдання, Валентин потрапив під ворожий мінометний обстріл, де отримав поранення несумісне із життям. За словами Віталія Ващука, побратими і лікарі намагалися врятувати Валентина 5 годин, надавали медичну допомогу. Проте Валентин Стайоха загинув о 4 годині ранку 22 липня в госпіталі від великої втрати крові. У воїна залишилася мати, дружина та 2 дітей. Поховають Валентина 29 липня у рідному селі. Станом на 28 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 40 230 російських військових. Противник втратив 1742 танки та 3979 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 894 артилерійських систем та 258 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 222 літаки, 190 гелікоптерів та 174 крилатих ракет. За 155 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Досить довго роздумували над тим, що має бути саме зображено, і вирішили, що у світі тих подій, в яких ми живемо, так, нехай це буде воїн-захисник, який оберігає усіх нас, який накриває нас своїми крилами, так, та дарує нам мир і спокій. Патріотичний стінопис, розповіла Ольга Шевцова, створювали близько 3 місяців. Його автори – 5 художників-волонтерів. До роботи також долучилися працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів» і вихованці Вищого професійного училища номер 25. Ідея зобразити воїна-захисника з крилами і мечем і щитом у руках належить художниці Даніелі Палаш. Придумала я, відповідно, з «Плоскировим» ми все, деталі всі обговорювали. А не все він, ми просто хотіли підтримувати, так сказати, нашу націю і український народ. І це, відповідно, патріотичний мурал. Місцем для муралу обрали одну зі стін тиру спортивно-культурного центру «Плоскирів». Раніше на цій стіні були не дуже приємні, пристойні надписи, так і ми хотіли їх замалювати, плюс паралельно ми хотіли створити цікаву інсталокацію для фото. Свої вміння в тирі вдосконалюють діти з секції військово-спортивного багатоборства, розповіла її керівниця Тетяна Гончарук. Виступ її вихованців на відкритті патріотичного стріт-арту, каже, є символічним. Ми хочемо теж показати, що ми є діти України, які теж хочуть вільно працювати, тренуватися, виступати на змаганнях, показувати свої навички і вміння на таких прекрасних святах. Один із тих, хто прийшов на відкриття патріотичного муралу – хмельницький скрипаль Олександр Антонюк. Мене це зацікавило, я вирішив виконати патріотичні пісні в тему цього патріотичного муралу. На відкритті стінопису розіграли першу футболку з зображенням муралу. Виграти її міг будь-хто, зареєструвавши номер телефону. Переможницею стала 8-річна Вікторія. Адже сьогодні саме вона піде додому в нашій футболці. Я буду носити цю футболку в школу. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Мориби у Південному Бузі. Хмельницькі екологи назвали нову ймовірну причину. Африканський бик і самиця верблюда, де розмістили новоприбулих евакуйованих тварин у Хмельницькому. Благодійна виставка «Продаж картин від архітекторів». Які роботи можна купити, аби допомогти ЗСУ? Чергову версію загибелі риби у Хмельницькому в акваторії річки Південний Буг висунули міські екологи. За інформацією головного спеціаліста Хмельницького управління з питань екології та контролю за благоустрою Владислава Покаса, риба гине не через брак кисню у воді, а ймовірно через браконьєрів. Каже, після спілкування з місцевими мешканцями та рибаками екологи не виключають, що ймовірною причиною загибелі може бути вилов риби забороненими знаряддями лову – електроловами, у результаті якого гине велика кількість водних біоресурсів. Наразі працівники з питань екології та контролю за благоустроєм продовжують відстеження стану річки Південний Буг у нічний час. Нагадаю, Держекоінспекція Хмельниччини за фактом звернення громадян зафіксувала загибель риби на річці Південний Буг. Ділянку водойми обстежили. Загальна сума збитків становила 144 тисячі 347 гривень. Тоді ж екоінспектори назвали ймовірною причиною загибелі риби нестачу кисню у воді. Африканським биком і самицею верблюда з маленькою самочкою поповнився реабілітаційний центр для диких тварин у Хмельницькому. У центрі вперше, вражений різноманітністю та кількістю тварин, розповідає вимушений переселенець з Херсона Олександр. Вражені були, що так все є, звірі такі доглянуті досить і контактують. Харчування тваринам вистачає, говорить доглядальниця центру Олена. У спеку тварин доводиться багато поїти. Води дуже багато їдять, дуже багато. За день ми наливаємо коням 12 відер води в день. Це так культурно, так само якам тибетським, так само верблюдам, оленю. От рогатий стоїть, літрів 300 виходить в день. Це такі я крупним, ще мелким, дуже багато води. Поселяємо тварин, яких евакуювали з-під обстрілів, розповідає директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін. Приютили з початку військової війни близько вже 10 тварин, це іменно великих. Це 4 верблюда, 2 лошаді, бик африканський, ну і маленьких ще отак. І зараз так само люди ще от дзвонять, це з гарячих точок, іменно з-під обстрілів, волонтери привозили сюди і зараз теж там ще просять, щоб прийняти. Будуємо вольєри для тварин, які прибули, розповідає Сергій Пальохін. Каже, на це не вистачає будівельних матеріалів. Нагальна проблема в нас – це цвяхи, будматеріали, тобто доски, цвяхи, от такі, ну і шифер чи метал, щоб робити накриття для вольєрів. На жаль, ми не встигаємо фактично от, і фізично, а саме головне фінансово, матеріально ми не встигаємо зробити, бо нема з чого. Тобто навіть цвяхи, от вчора була одна ціна, сьогодні вже знову піднялася ціна, і не встигаєш не збирати грошей, щоб купити ті, навіть, кажуть, строїтельні матеріали. На даний час від влади ніякої допомоги нема, нічого, крім тільки прохань приймати тварин. За словами Сергія Пальохіна, центр реабілітації для диких тварин діє у Хмельницькому впродовж 6 років. Нині тут перебуває 150 тварин. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. місті Сількеборг, Данія з 28 по 31 липня проходить чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное з марафону. Цю інформацію оприлюднено на сайті Хмельницької міської ради. Вже у перший день змагань вихованка Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Анастасія Дежицька здобула золоту нагороду чемпіонату з веслування на байдарках і каное з марафону серед юніорів. Анастасія подолала юніорську марафонську дистанцію 11,8 кілометрів за 1 годину, 9 хвилин та 6 секунд та перемогла своїх суперниць. Це робота архітектора з Кам'янця-Подільського Віктора Радюка. Автор полотен розповідає, усі вони написані олією. В основному представлені роботи – це з олійні роботи, живописні, це і, власне, пейзажі, і безпосередньо архітектура, так би мовити, що близько для, власне, архітектора. І квіти так само, натюрморти. Представлені роботи виконані в різних техніках, розповідає хмельницький архітектор Сергій Козак. Тут є і акварель, і живопис, і графіка. А тематика в більшості в основному присвячена, звичайно, архітектурі, це те, чим ми живемо. Але є і пейзажі, є і натюрморти, є і натура. Враховуючи ту ситуацію, що зараз є в країні, теж свій якийсь вклад внести в справу перемоги над ворогом і матеріально підтримати Збройні сили, продавши свої роботи, які ми робили під час пленерів, взагалі творчих поїздок. 18 учасників акції надали для продажу 36 робіт. Переважно це Хмельницький, Кам'янець-Подільський, каже голова правління Національної спілки архітекторів Хмельницької області Ірина Дунаєвська. Професія архітектора така мирна професія, і фактично чим ми можемо зараз країні допомогти, це тільки зібрати кошти на Збройні сили України, на рахунок Збройних сил України. У нас є свій рахунок у спілки, і всі бажаючі можуть придбати цю картину, яка сподобається, і переслати ці кошти до нас на рахунок, а ми вже згрупуємо як благодійний внесок на рахунок Збройних сил України. Придбати картину на благодійному аукціоні можна до 1 серпня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті suspilne.media, де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube каналі.